Цей урочистий славний час, ай слава Бога не звикає. Із дому всі вітаємо вас, здоров'я, щастя вам бажаємо. Нехай вас Бог благословить, а він постійно буде з вами і вас безмінно наділить своїми щедрими дарами. Серця хай ваші не мовчать, віддайте Богу поклоніння, блакитне небо хай летять, пісні подяки і хваління. Ця радість вічна і свята нехай наповнить ваші груди. І про народження Христа кругом хай всі почують люди. Святковий і чудовий час від Бога ми сьогодні маємо. Тому сердечно, друзі, вас з Різдвом Христовим ми вітаємо. Амінь.